Друзі, всім привіт! На сьогоднішній день на захід нашої держави приїжджає дуже-дуже багато тецьких автомобілів. І ні для кого не секрет, що з усіх сторон України їдуть в ту сторону купити автомобіль, тому що їх там просто багато, вибір величезний. І коли вибір величезний, то, звісно, щось там можна знайти. Але не забувайте тот факт, що перекупи, вони і в Африці перекупи. Причому неважливо, де він знаходиться. Або там в Мадриді, або, припустимо, там, Франкфурт на Майні, не знаю, Київ, Варшава, Рівне, скрізь історія одна. Купити автомобіль десь подешевше, на аукціоні, десь на якомусь СТО, десь в якомусь огороді. Валяється автомобіль, якщо він запускається, машина максимально готується, чиститься, губки фарбуються, от така квіточка виходить. І такі автомобілі, на жаль, продають. Сьогодні ми покажемо, які перлини продаються на західних просторах нашої держави. І бонусом покажемо лайфхак, як за 10 секунд з'ясувати, що мотору повний аліс. Традиційно розповім про саме замовлення. Це замовлення під ключ, це коли ми за людину робимо абсолютно все. Ми збираємо історію, ми аналізуємо ринок, ми телефонуємо людям, ми з'ясовуємо, що було з цими автомобілями до того, як поїхати оглянути. Коротше, все. От від вас треба альо, і мені потрібна машина на номерних знаках. Все остальне ми зробимо. Це називається під ключ. І шукаємо ми зараз Renault Megane. Четвертий Megane – це історія, що почалася з кінця 2015 року, а продажі були з 2016-го. І зараз також іде четвертий Megane. Тобто, прикиньте, ви можете купити собі машину 2016 року, вона виглядає так само, як 2024 року. І що стосовно цін, за Renault Megane 16-го року, за четвертий Megane, ціни правлять від 8 до 16. І від 8 до 10 це історія в відро, те, що навіть не треба дивитися. Тут за 8 третій Megane хрен знайдеш, повірте мені, є досвіду, 8 навіть третій не знайдеш, не те, що четвертий. Тому моя порада, не дивіться в ту сторону, бо це просто відро з гайками. Що стосовно комплектацій. Комплектацій у Renault Megane їх є 6. Тобто це Life, це барабан біч повніший, тобто нема нічого в автомобілі. Це сама мінімальна комплектація. Є Zen, є Intense, є GT Line, є GT, є RS. І ось саме цікаво починається з Zen або з Intense. І от Intense – це така історія, коли от запросто у вас може бути автодальній, але нема безключового доступу, але при цьому може бути запросто проєкція на віконце, або може бути запросто преміальна музика Bose. Тобто там такий кереш в цих комплектаціях, що просто сам чорт ногу зломить, але воно все на барне. Якщо, наприклад, Volkswagen, вони продають пакетами. Є пакет опцій таких-то. От, наприклад, Touareg може бути NF там, в трьох основних комплектаціях. В Renault я не знаю, що чим користуються французи, коли вони роблять комплектацію, але вона може бути дуже-дуже різною в одної моделі. Тобто вона набарна, ви можете запросто собі або автодальній поставити, або там, не знаю, наприклад, безключовий доступ, або проекцію. Коротше, дуже всього багатецько. Це до чого все розповідаю. У нас більше ціняться автомобілі по пробігу, напевно. Тобто там ціна більше коливається не від комплектації, а від пробігу. Не розуміється, у нас люди на комплектації автомобілі. Звісно, що іноді буває, там попадається і GT Line, і дуже рідко буває GT. RS я взагалі бачив лише декілька разів, що продавали, і то RS – це тільки хетчбек, а у нас зараз історія про те, що у нас треба універсал. Так от, ми шукаємо саме універсал з 16-го року, якщо повезе з 17-го року, бюджет плюс-мінус нормальний, тобто у нас бюджет від 13 тисяч, 13-14, в цю цифру нам треба вклеїтися. І це абсолютно нормальний бюджет для автомобіля 16-го року з невеликим пробігом. Невеликий пробіг – це до 200. Хто б мені що не казав, що там є 70-80 тисяч, то все лапша на уші народу. Можливо, десь якийсь музейний експонат є, але повірте, він точно не буде коштувати 13. І ось тепер, повернувшись до історії, ми розуміємо, що цих автомобілів дуже багато сконсолідовано саме на західних просторах нашої держави. А на західних просторах нашої держави ми вже є в Вінниці. В Вінниці ми вже є дуже давно. Ми є в Рівному, хто не знає, в Рівному у нас є спеціально навчений хлопчина, що прямо там і живе. І звісно, що ми є в Києві. Але
Що з Вінниці їдуть до Рівного, що в Рівному постійно завантажений наш технічний фахівець, що з Києва у нас взагалі Антон постійно майже живе в тому Рівному, в тому Луцьку і шукає там безліч автомобілів. Бо їх там дійсно багатенне. Саме тому ми фокус уваги направляємо туди, тому що їх там дуже-дуже багато. І де їх ми зможемо знайти, коли безліч ітерацій просто так перебираєш автомобілі і все одно класну машину знайдеш. Це просто питання часу. Ну і навичок, звичайно. Тому, друзі, далі продовжуємо все з Рівного. Чорний, чи у нього раз покоцаний диск, два покоцаний диск, ришка теж тут просаджена, як завжди. Три покоцанный диск. Здесь притертость на крыле. Капот не окрашенный. Есть много мелких царапин. Очень-очень много. Ходовые. Целые фары. Тоже есть. Вот высечка уже начала этот фары заслаиваться. Вот. Здесь вот уже капот облазит по кромке. Тут целый. Крыша тоже целая. Двери. Вся машина матовая она. Она не блестящая, но вся зацарапанная. Карта, химчистить надо. Сиденье. Вот состояние. Мы тут все замятое. Руль фарбованный. Крыло крутилось, это левое снималось. Это стекло 17, это 16. Карта нормальная. Коврики, что попало. Пропал на сиденье, проемы. Ну, тоже зацарапанные, тут частично подтычкованные, не подкрашенные, тут что-то вот красили. Диски побитые, резины тоже нету, уничтоженная, она не потресканная, просто она отсутствует. Бампер задний крашеный, крашеный плохо, сажевого фильтра нету. Все, смотр закончился. Или не закончился, ладно. Крышка не крутилась, целая. Двери тоже целые. Диск тут вообще кусочка нету. Знаю, что даже надо этому автомобилю. Выжатый он очень сильно. Пробежек тут немножечко больше заявленного. Ногами пороги уничтоженные. Тут подкрашено. Проемы целые, здесь есть мятины. Вот. От ремня. Сидушка целая. Тут что-то было наклеено. Какая-то таксишка. Чому у нас виникла підозра, що автомобіль спід таксі? Ну, по-перше, автомобіль Renault Megane дуже часто в Європі використовують в таксі, і це факт. По-друге, по косвенним признакам, ну, ззаді пропал на сидіннях, там, де дітей возять, хоча діти не смалять. Пропал на сидінні. Такий косвенний признак того, що там спід таксі. Плюс лейба, відпечаток на приборці, дуже часто буває, там з номером телефону таксі ставлять. Враховуючи те, що коли ми їхали, нам не надали номер кузова на цей автомобіль, Антон приїхав і відразу зробив звіт по Car Vertical. І що ми тут бачимо? Ми не бачимо, що цей автомобіль використовується в таксі. Ми по ньому бачимо, що у нього дійсно 180 тисяч кілометрів пробігу. Ми також бачимо, що у нього було два ДТП в Бельгії. Але в цій самій заявці у нас був ще один Renault Megane 17-го року. І тут зазначено, що цей автомобіль дійсно був в таксі. Мало того, що він був в таксі, він був ще ушкоджений. І оце повний набір. Тому оцю машину ми не радили. Тут є навіть фотографії, можна подивитися. Це, до речі, камінець вагород того, що Car Vertical не бачить фотографії з Європи, а тут їх великий вагон і маленька тележка. Тому ми приймаємо рішення, що цей автомобіль, а коштує він 14, 17-го року, зі скрученим пробігом і з-под таксі, ми його навіть не поїхали дивитися. І все це завдяки Car Vertical. І у нас історія лише з нашої практики. Не то, що ми кажемо, а там звертайте увагу. Ні, друзі, ми цим користуємось. Тому чи можу я радити цей сервіс? Звісно, що так. Внизу посилання, ось вам скидка на кожний звіт 20%. Користуйтеся, не дякуйте. Ну, а ми дивимося далі. Удержання в полосі. Відсутствує. Ну, типу, удержання. О, щось відпало. Щось відвалилось, коротше. Что-то мыли, намывали, вымывали. Тут что-то подтекает откуда-то. Соляра, походу, масло. А запустите. Ой-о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 й
Ну, когда не масса, уже она ж не синим должна быть. Здесь оторвана дата, эта фара менялась. Крыло это красилось, снималось. Это крыло тоже менялось. 16-го года усилитель хоть. Вижу, остався живий. Підсумовуючи по цьому автомобілю, можу зазначити наступне. Ну, тут треба сказати про те, що автомобіль обіцяли в класному стані. І в описі класний, по телефону. Все класно. На фотографіях виглядає їх, тому він попав до нас в рейтинг, і ми пішли його дивитися. По факту, ми бачимо, що машина, вона кузов вже уставший, от просто він уставший. І лакофарбове покриття, дуже багато сколів, воно в деяких містах вже матове, тобто не вийде його заполірувати, тому що вже лак майже закінчився, є міста, де вони вже матові, тому по кузову вона уставша. По колесам вона також, бачимо, що уставша, там бордюрна болезнь, сама резина розтрескана, хоча і зимня типу стоїть полусвіжа, але вона вже така уставша. По салону машина уставша, вона з пропалами по фарам, якщо подивитися, там фари розслаюються. Коротше, навіть якщо відкрити підкапотний простір, ми бачимо, що вона також типу намитає все таке, але вже там підтікає містами солярочка. Запускаємо двигун. Іде з неї дим, як кальян. Ой-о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 й-
може бути сізий, може бути блакитний, може бути чорний. Тут зараз іде сізий дим. І сізий дим – це каже про те, що тут масло попадає в камеру згорання, і це саме масло димить. Воно може попадати або через турбіну, або через сальники клапанів, або через саму поршневу групу. Тому ми розуміємо, що тут так. Хоча якщо придивитися на відео, то він такий чорний, сізий, чорний, сізий. Чорний дим. Що таке чорний дим? Це коли перелив палива. Коли лише запускаєш двигун, так, чорний димок може бути. І коли стоїть сажевий фільтр, він цю штуку фільтрує. Але сажевого фільтра тут немає. Чому й немає сажевого фільтра? Тому що він вже забитий був мастилом, і машина взагалі, ну, вона не дихала. Тому вирізали, вона зараз дихає. Буває дим ще такий блакитний. Це коли погано паливній системі, коли йде недопалена соляра. І вона такий блакитний дим випускає. Хоча там слышно по форсункам, тох-тох-тох-тох, форсунки тупо стучать. А тут форсунки не стучали. Тому ми розуміємо, що тут мотор жує мастило. Саме тому вирізали і сажевий фільтр. Друзі, ось така перлина зустріла нас перша на шляху. Ну, треба зазначити, що ця перлина, вона хоч би була по низу ринка, було б зрозуміло. Отак вона впевнено всередині. Тобто перекупи, то, що взяли за неї грязними ручонками, вони розуміють, що вони продадуть цей автомобіль, але по факту ми розуміємо, що це, як завжди, хочуть всіх не любити. Чому? Тому що машина димить, воняє, дим з неї звіргає, половина масла в інтеркулері живе. Та, чуваки, ви не шарите, то просто сажевого фільтра у неї нема. Коротше, з цим автомобілем все зрозуміло. А далі у нас трохи все несподівано розвивається. Я зараз поясню, чому. У нас, зокрема того, що ми дивимося автомобілі на Авторія, на доступних загальних ресурсах, є ще інші ресурси. Тобто є люди, що займаються купівлі-продажею автомобілів, і коли з'являються плюс-мінус нормальні тачки, вони нам їх скидують для того, щоб ми їх дивилися, пропонували нашим замовникам. Тобто мова зараз йде про ті автомобілі, котрих ще немає в загальному ресурсі. І тут Антону скидують, що чувак, у нас є отака машина. Що? Правильно, ми розворачуємо наш корабль від оцього наміченого плану і треба поїхати подивитися саме той автомобіль, котрого ще ніде немає. Кермо Міган ровно чорний, який. Що такий ровненький? Так, по передку. Здесь по зазорам все. Є сколи, понятное дело, на фарах. Бампер, губа теж на місці. Є сколи по капоту. Они, кстати, не подкрашенные. Капот целый. Капот не крашен. Так, фара. То же самое, есть сколы по ней. Ходовые огни эти целые. О, диск колесный есть, тут бордюрка в некоторых местах. Крыша тоже целая. Двери тоже целые. Крыло не крутилось, двери тоже не крутились, не снимались. Боковушка, сиденье само по себе, сидушка. Седалище все. Целенькая у него. Руль оригинальный, руль не сшитый. Тут, бля, какие царапинки. Тут похим чистить можно, в принципе, какой-то химией.
убрать. Здесь проем хорошо, целый. Двери задние не крутились, не снимались. Карта целая, ткань тоже, все здесь хорошо. Ну, тут осталось пятна какие-то, может, от химчистки или что-то такое. Здесь, наверное, было кресло детское. И его еще пристегивали, ну, замком прибивали, ремень этот крашеный. Красилась уже. Шторка. И легкие потертости есть. Паска целый комплект. Новая. Тут легкие есть царапинки, тоже еще одна прикурка есть. Здесь не хватает одной пластиковой такой клипсы. Так, задний бампер здесь вот тоже он уже пару раз приезжала в него. Паутина пошла по заднему бамперу. Труба чистая, экология на месте. Отражатель. Тут тоже такой вывалился. Выщелкнулось что-то. Сиденье само по себе целое. Без всяких нюансов, моментов. Бардачок, все работает. Крыло не крутилось переднее. Уже. Антифриз чистый, без отложений. Масло уровень. Мотор весь сухой. Фары оригинал, 16-й год. Так, по силовым тут все на месте. Крылья не крутились, не снимались они 16-м вот годом. Крыло не крутилось, не снималось. То же самое оно 16-м годом. Капот не крутился. Холодный запустился, работает хорошо. В принципе, бесходовые они подсвечиваются. Они выгорают сейчас. Ему бы пора уже поменять обводной ремень, натяжной ролик. Ну, такое обсудить его. Меган, значит, снизу. Все везде сухо. Тормоза передние, диски еще будут ездить. Полуося сухие. В коробку не лазили. Все отлично тоже тут. Все целенькое. Радиаторы его родненькие. Интеркулер целый. Все везде на своих местах. Вечная болячка ихняя. Задние сайлентблоки передних рычагов. Либо докатать их, чтобы вообще не порвались, и поменять два рычага в сборе. Ну, либо поменять задние сайлентблоки. Я ездил, они, в принципе, там есть легкий какой-то через раз стучок. Но так, чтобы сильно гремели, то оно не гремит. Тут тоже сухо все. Теплообменник сухой, поддон сухой. Сзади тоже турбина сухая. По задней части, в принципе, тоже везде порядок. Швы, герметики, все в оригинале. Кто-то когда-то ударил этот усилитель, и он треснул. Тут не хватает пружин. Либо их не было изначально, вот здесь вот она идет. Раз и раз. За эти деньги с таким пробегом пойди найди. Про цей автомобіль, якщо підсумувати, ми розуміємо, що у автомобіля чесний пробіг. Ми розуміємо, що машина впевнено стоїть всередині ринку. Вона коштує 13 500 доларів. Вона ззовні виглядає класно, вона всередині виглядає класно. Ну, як класно? Є сліди експлуатації, все-таки машина 16-го року. На автомобілі треба зробити класичне обслуговування цього автомобіля. Ну, мається на увазі масла, фільтра, бажано поміняти ГРМ. Ми, коли радимо автомобіль до придбання, ми розуміємо, що людина не замовник. Той, що купує автомобіль, він не повинен випригнути за обслуговування в 10% від вартості автомобіля. Для того, щоб ця машина їздила далі і все було з неї нормально. Але тут хлопець каже: друзі, давайте, напевно, подивимося ще. Це нормально. Ну, тобто, людина хоче подивитися все, що є, але цього робити не потрібно. Коли ми радимо автомобіль, ми розуміємо, що він класний. Ми багато їх бачили. І тут, ну, така скользка історія, тому що дуже часто є така історія, що ми дивимося автомобіль, хтось стоїть за нашою спиною, і відразу його забирають. Сьогодні за спиною ніхто не дивився, але це базарний день, можна так сказати, і ризик дуже великий. Але замовник хоче подивитися ще автомобіль, ми не можемо йому перечити і їдемо дивитися далі. Стоп, виглядає так, наче ми хочемо впарити цю машину. Давайте, ну, щось. Блін, та про що мова впарити? Ми, то, що ми рекомендуємо автомобіль з якоїсь площадки, і те, що у нас є замовник, це історія не про впарити. То треба зрозуміти, що ми за цей автомобіль несемо відповідальність. Тобто, якщо ми чогось не побачимо, ми це потім компенсуємо. Якщо наш технічний фахівець, ну, каже, що там типа ціла турбіна, а їй аліс, ми за це відповідаємо. Ну, тобто, ми на це даємо гарантію. І тут історія не про те, що ми хочемо щось напарити. Тут історія про те, що ми бачимо класну тачку, і тут, коли їде за цим автомобілем вся Україна, тобто варіантів купити її не лише у нас, тут за нашою спиною дуже часто стоять ще люди. І тут треба взяти оцей автомобіль, якщо ми бачимо, що вона класна квітка, і відповідаємо за свої слова, то тут треба брати, бо дуже часто є ймовірність того, що ми йдемо далі і дивимося, а там просто вже шлак, а тут за нашою спиною стоять і сразу вже, а, пацани подивилися, нічого поганого не сказали, все, бабло, і навіть не торгуються, я от за це.
І це дійсно ну, така погана історія, тому що дуже часто буває таке, що ми хочемо автомобіль, ми бачимо, що класна машина, але вона там перша, друга, у людини є право походить, подивитися, і ми будемо ходити дивитися. Але історія того, що ми бачимо класну машину, вона може піти кудись лісом, комусь іншому, а ми будемо там десь братися, сукатися в гамні, в перлинах оцих, що там є. Тут от про це історія. Синий Меган, это последний, который остался у нас. Что я могу сказать? Ну, у меня просто немає слів. То же самое, бампер почуханный, крыло вот это крашено, крашено очень плохо. Фара, ее полировали, что-то с ней делали, начало уже мелкие-мелкие, вот такие расслоения пошли по фаре. Фары подвыбиты, и то же самое пошли расслоения эти мелкие. Она заполированная такая. Это все сколы, вот это множество всяких сколов. Обычно на черном цвете они так видны. Вот это все выбитая мордочка. Капот целый, капот не крашеный. Было стекло менялось. Крыло пластик. Здесь вмятина есть. Крыша целая, целая. Ну тут сколы, понятно, по кромке тоже будут. Тут не крутилось ничего, тут все нормально. Сиденье. Боковушка целая. Руль оригинальный, руль не шился. Вот он здесь немного подтертый. Ну, 220 пробежек уже. Подлокотник тоже целый. Цепа, педалька, резинка вытерта, она копейки стоит. Ё-моё, тут такое, тут такое. Здесь, ну, тоже грязь. Здесь зацарапано мониторчик. Так, это ремнем побито. Сидушки в хорошем состоянии, спинки тоже в нормальном состоянии. Карман растянут. Здесь не хватает хромовой накладки. Здесь мятинка есть легкая. Еле-еле видно ее. Вот есть моментики. Крышка, как всегда, на бок, как у всех. Тут не крутилось, тут не крутилось. Так, запаска есть, домкрат есть. Так, это крыло крашено. Крашено плохо. Много мусора. Здесь шпаклевано. 600, 500, 900, 700, 500. Порог 210, 220. Рог весь, косметика, просто его передули. Даже по оттенку не попали. Ну, не обклеивали. Так, здесь от ремня, здесь царапина, салон. Хорошо, ремни работают. Карман подрастянут здесь. Много тоже забитые пороги. Крыло не крутилось, дверь не крутилась. Сиденье хорошо. Боковушка, спинка, все нормально. Ремни работают. Фара 17. Фара это 17 оригинал. Антифриз у нее чистый, крыло оригинал, капот не крутилось. Здесь тоже ничего не крутилось. С пайпа течет резинка, она там копеечная. Раз резинка, два резинка. На все про все там рівень 500, наверное. Машина коштує 12+. Весь цей відеоматеріал скидується замовнику. Він з ним ознайомився. А ми зараз вже на легкому старті. Нам треба їхати в Дубну, тому що в Рівному те, що ми дивилися, вже все закінчено. Всі наступні автомобілі знаходяться в Дубно. Замовник каже... Пацани, а давайте, напевно, в Дубни ми не поїдемо. На попередню автомобіль поїхали. Поспілкуємося, і якщо його ще не продали, я думаю, що треба забирати цей. Антон, поняв, прийняв. Альо, добрий день, я зараз хочу приїхати поспілкуватися по ціні. І Антон поїхав, хоча треба зазначити, що автомобіль вже був відфотографований, викладений в Авторія, і вже пішли дзвінки по замовленню, почались домовленості на те, що хлопці хочуть і приїхати цей автомобіль подивитися. Але Антон зателефонував дуже і дуже вчасно. Підбиваючи підсумки, даю відповідь на запитання, чи можна знайти дійсно перлину. Ну, можна, але на це уходить багато часу. І це не так легко, як здається. І помножити на те, що цих автомобілів, ну, мається на увазі Renault Megane 4, в цьому регіоні дуже-дуже багато. Але треба зазначити, що і перекупів дуже багато, і нікуди вони не діваються, і народ дурять так само, як і скрізь інше. Тут, насправді, якщо піти трошки глибше, то дуже багато залежить від того, хто використовував цей автомобіль перед вами, як використовували, чи доглядали цей автомобіль. Як це з'ясувати? Та треба поїхати подивитися. Для цього потрібні певні навички, треба розуміти, куди дивитися, треба на це витратити час, треба поспілкуватися з
перекупами. А у дуже багатьох людей є стрес, коли спілкуються з перекупами. Перекупи – це такі дуже класні тонкі психологи, вони можуть передавити. У нас на них імунітет, нам отак. По Бобіку, те, що вони кажуть, у нас є своя точка зору. Якщо вони діло кажуть, окей, ми з цим погоджуємося. А якщо це вона димить, тому що сажевий фільтр вирізали, ну, ми повлибалися, попосміхалися, чуваки, продавайте цей автомобіль далі. Друзі, якщо ви в собі не впевнені, або, ну, так буває, що іноді не вистачає вам технічних знань, або у вас не вистачає нервів на спілкування з перекупами, під відео є контакти. Пишіть, телефонуйте, ми зробимо все за вас. На перекупів у нас імунітет, на автомобіль гарантію надаємо. У нас отак досвіду, насмотреність. Тому з нами ви зможете купити нормальний, класний автомобіль. Це хвилинка самореклами, але це констатація факта. Жодна компанія в Україні не надає гарантію на автомобіль. А ми надаємо. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1авто. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. Дай Бог всім знайти ту перлину, за котру дійсно не буде соромно.